У пам'ять про бійців невидимого фронту Академія СБУ створила проєкти, які розповідають історію відважної роботи спецпризначенців, чиї імена можна розкривати лише після їхньої смерті. Минулої неділі у Тернополі презентували документально-художній сюжет, виставу «Реквієм. Війна без строку» та виставку картин із портретами героїв служби «Невидима варта», серед яких і тернополянин Руслан Муляр. Масками, абсолютно. Так, як от я малюю живу людину, поставила, не дуже хороше там, наприклад, освітлення, і я отак намалювала і не могла розумієте, бачите, всі хлопці, вони вималювані більш декоративно. А тут вийшов масками, як живий. Так що я вже побачила його зарані. Я зрозуміла, що повторюється двохмісячний той сон. А я вже почала працювати над картиною. Ми тільки поговорили з Олею. Оля сказала, що він займався футболом. І стаються події те, що я побачила. Руслан Муляр із 2003 року був учасником спецпідрозділу «Альфа». У 2014-му став командиром групи Тернопільського відділу Центру спеціальних операцій «Альфа». Спецпризначенець пройшов 8 успішних ротацій у зоні проведення АТО. Проте 9-те спеціальне завдання стало для нього останнім. Ректор Національної академії СБУ Сергій Кудінов каже, особисто Руслана не знав, проте з розповідей близьких загиблого впевнено може сказати, що він був гідним захисником. Він був дуже порядний, відвертий, дуже вольової, сильної людини. Руслан ніколи не шукав, де легше. Він завжди був прикладом сумлінного служіння батьківщині. Він завжди був прикладом доброзичливості і відвертості у стосунках, піклування про близьких, про друзів. До слова, акторами вистави «Реквієму» стали курсанти академії, навчальні підрозділи яких названі на честь загиблих співробітників служби. Зокрема, серед акторів були і представники курсу імені полковника Руслана Муляра.